На так званій Росії поховали колишнього командира флагмана Північного флоту Російської Федерації адмірал Горшков, Ігоря Крохмаля. Крохмаль став відомим завдяки одному з репортажів російського телебачення, де він заявив, що фрегат адмирал Горшков здатний влучити ракетою циркон поверхівку. Капітан помер 22 грудня 2023 року на 52-му році життя. До цього крохмаль командував атомним ракетним крейсером перевеликий, та фрегатом адмирал Касатонов. Фрегат «Адмирал Горшков, яким командував померлий капітан, став першим носієм сучасних гіперзвукових ракет циркон. Заяви крохмаля про циркон свідчить про цинізм та зневагу російських військових до людського життя. Росія продовжує розробляти та випробовувати нову зброю, яка несе загрозу не лише Україні, але й усьому світу. Світ має об'єднатися щоб зупинити російську агресію, покарати злочинців, зрити з Росії економічного банкрута та запобігти новим війнам.